Без роздумів і гаяння часу російська Держдума ратифікувала анексію Криму. Деталі дізнаємося від Ірини Заєць, яка зараз перебуває в Москві. Іро, голосування, мабуть, не минулося без заяв у Думі. Розкажи, як все було. Доброго вечора, Віто. Те, що закон про входження Криму до складу Російської Федерації ухвалять, не викликало жодних сумнівів. Це зробили одним махом одразу у трьох читаннях на позачерговому засіданні. У кулуарах сьогодні та сама патріотична риторика, це відновлення історичної справедливості, захист росіян у Криму від бандерівців та беззаконня в Україні. Спершу до журналістів вийшов одіозний лідер ЛДПР Володимир Жириновський. Він спочатку був дуже чимось розлючений, почав говорити про те, що в Криму буде навала російських туристів. Він і сам поїде туди, засмагати, аби тільки українців були гроші, вони були забезпечені. Варто зазначити, що депутати Держдуми, на відміну від депутатів Верховної Ради, не надто люблять спілкуватися із журналістами і взагалі відповідати на їхні питання. Тому, коли я запитала в Жириновського, коли ж кримці врешті почнуть вже отримувати російські пенсії та зарплати. Він дуже на мене розсердився. Цю нашу розмову ви зможете побачити згодом, пізніше. Зараз матеріал готується до ефіру, бо це засідання, воно нещодавно закінчилося. Жириновський обіцяє кримцям золоті гори, пенсії та зарплати у два рази вище, аніж в Україні. Він робить всі ті самі заяви, що вже робив Володимир Путін. А от міністр закордонних справ Сергій Лавров, він теж був присутній на засіданні, більше обережний у висловлюваннях, бо розуміє, що за свої слова вже от незабаром він повинен буде відповісти. Він обіцяє пенсії на рівні тих самих, що в Україні, або навіть просто не менші. Українським військовим знову пропонують добровільно покинути територію Криму, або ж в неділю вже до них буде застосована зброя. Притому міжнародні зобов'язання Росію не обходять, і Сергій Лавров каже про застосовані санкції США, Європою та Канадою. Те, що ці санкції нелегітимні, і санкції може застосувати тільки лише Рада безпеки Європи. Після виступів закони про входження суб'єктів до складу федерації та федеративну конституцію голосують одностайно, 444 голоси за. Не голосував лише один незалежний депутат, це був Дмитро Гудков. Він вважає, що анексія Криму, вона лише нашкодить Росії, і росіяни, і кримці вже відчують це найближчим часом. А от, власне, завтра Рада Федерації має ухвалити, затвердити той закон, що зараз прийняла Держдума. І депутатам обох палат ще необхідний один день для того, щоб ухвалити контрольний пакет цих законів. І на позачергове засідання вони зберуться у суботу. Студія. Так, Іро, дякую. Це була Ірина Заєць про те, як Держдума одним махом підписала закон про приєднання Криму.